щедруєм і співаєм за столом. Щастя й долі побажаєм всім гуртом. Хай квітують наші ниви золоті, щоб життя було щасливе. Аби сіялось, родилось, на гаразд усе робилось. У садочку, в полі, в хаті, щоб добра було багато, щоб здорові були діти, аби мир був в цілім світі. Сіїм, сіїм, посіваєм, щастя, радості бажаєм. Аби вам весь цілий рік було краще, ніж торік. Ми прийшли вас посівати, щоб усіх пошанувати. Сіїм, сіїм, посіваєм, миру, щастя всім бажаєм. Щоб і вдома, і на полі вам всього було доволі. Сіїм, сіїм, посіваєм, і з Різдвом вас всіх вітаєм!